для України дуже важливо перехопити стратегічну або тактичну бойову ініціативу на полі ведення бойових дій. Це може здатися завдяки допомоги від Заходу, ми в цьому від них залежимо. І, як припускають в Інституті вивчення війни, дефіцит засобів оборони зараз змушує Збройні Сили економити свої ресурси. І це дуже серйозно обмежує можливості українських військових у плануванні своїх дій, конкретно щодо поточної оборони і майбутніх контрнаступальних операцій. І буквально вчора генерал-лейтенант Олександр Павлюк, це нинішній командувач Сухопутних військ України, сказав, що серед головних завдань ЗСУ на 2024 рік – це стабілізувати лінію фронту, перегрупувати частини для виведення частин, які потерпають відновлення, та провести, десь ми це вже чули, контрударні дії у 2024 році. Контрударні. Чи можна це вважати контрнаступ? Контрнаступ і контрудар – це одне чи й те саме? Євген Дикий зі мною на зв'язку, військовий аналітик, ветеран українсько-російської війни. Євгене, добрий день вам. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Євгене, знову анонсуємо. От тільки нещодавно Володимир Зеленський говорив про те, що даремно ми в 23-му році анонсували от такий контрнаступ масштабний. І от вчора, сьогодні, і вчора знову звучить, ми готуємо контрудар. Щоб що таке, навіщо це говорити? От як ви вважаєте? Ну, я гадаю, що говорити це публічно довелось після того, як пішов повний розгон зради, що буквально завтра вже орки будуть в Харкові або в Дніпрі. Мені, до речі, довелось коментувати якраз на запити ваших колег з Дніпра. Для мене було великим відкриттям, що, виявляється, там частина народу вже валізи запакувала. Тому що хтось пустив якусь інфу, що от буквально все, от фронт напроти Авдіївки прорвано, там все обвалюється, вони скоро вийдуть через Донеччину на Дніпро. От я думаю, що для того, щоб якраз трошки, власне, розставити все на місця, генерал Павлюк пояснив, що насправді ситуація зовсім інша. Що ми навпаки думаємо, як скоро ми зможемо від оборони нарешті перейти знову до активних дій. І насправді нам це було б дуже треба. От якщо говорити про перспективи нашого наступу цього року, то, ну, відверто кажучи, я тут, скажімо так, налаштований поки не дуже оптимістично, але я взагалі намагаюся бути не оптимістом і не песимістом, а я намагаюся бути реалістом, наскільки вдається. Так от, реалістично. Почнемо з того, чи виникне взагалі у нас таке вікно можливостей. Так, при тому скоро. По-перше, снаряди вже поїхали. Снаряди на фронт нарешті вже поїхали, скоро їх буде значно більше. Дякувати Петру Павлу та іншим європейцям, вони змогли перекрити ту проблему, яку створив Дональд Трамп, і яка насправді є, ну, рівно половиною тих причин, через які ми втратили Авдіївку і взагалі через які орки зараз просуваються на фронті. В нас було дві критичні проблеми. Снарядний дефіцит, який виник абсолютно на рівному місці, виключно через дії Трампа та трампістів. І дефіцит людей, який виник через нашу провалену мобілізацію. От половина проблеми зараз закривається. Все, снаряди знайшли. Далі. У самих орків тим часом їхній контингент видихається. Реально видихається, бо так, вони скористались, власне, оцим вікном можливостей, поки в нас не було снарядів, поперли вперед, віджали Авдіївку, дуже сильно тиснуть ще і зараз. От коли ми з вами розмовляємо, вони дуже сильно тиснуть по всій лінії фронта, от від Куп'янська до Роботина. Але при тому вони за це платять страшну ціну. Ну, достатньо згадати, що після того, як вони взяли Авдіївку, один з їхніх найвідоміших воєнкорів оприлюднив дані втрат і після цього застрелився. Це от більш ніж показова історія, насправді. Вони дуже платять за кожний метр. І навіть їхні ресурси, м'яко кажучи, не нескінченні при таких м'ясних штурмах. А тим часом у них мобілізація на паузі. Бо в них 15 березня має відбутися оце кумедне дійство, яке в них формально називається виборами президента Росії. Насправді ми всі чудово розуміємо, що це не про вибори, це такий певний релігійний ритуал, на якому росіяни ще на 6 років підтверджують свою вірність государю. Але от хоч результати ритуала відомі наперед, але вони все-таки дуже бояться амрачать. І от щоб не амрачать, вони поки повістки не носять. І якщо, а тут не якщо, до ворожки не ходи, вони будуть зараз робити велику хвилю мобілізації, але якщо вона почнеться навіть одразу, на другий день після цих псевдовиборів, тобто, наприклад, 16 березня, то все одно з моменту від роздачі повісток до появи цих мобіків на фронті це плюс 4 місяці мінімум.
Тобто це вони припруться десь на кінець липня-серпень в кращому для орків разі. Тобто відкривається оце велике вікно можливостей. Десь, як абсолютно правильно, на мою думку, порахував Буданов, десь на квітень видихнеться оцей нинішній їхній контингент, от що зараз наступає, максимум на середину квітня, а серйозне поповнення аж під кінець літа. В цьому проміжку їх можна і треба було б саме громити і виносити. І снаряди поїхали. Але в мене виникає одне питання. Хто це робить? Тому що поки армія робить свою роботу, поки наші союзники, хай і з трампівським страшним абсолютно збоєм, але все ж таки теж зараз виконують свою роботу, а тим часом наш український тил, тобто, власне, от, грубо кажучи, ми з вами, от цивільна частина українського суспільства, от ми свою частину роботи провалюємо. От ми не даємо до армії достатнього поповнення, і саме тому, от я бачу те саме, що бачить Буданов, те саме, що бачить Павлюк, що в нас відкривається можливість, і що нам було б дуже важливо її використати і якраз переламувати хід війни цього літа на свою користь. Але дивлячись довкола себе тут в тилу, я просто не бачу, а хто це робити. Знову, якщо так дуже коротко. Євгене, ви не тільки ви скептик з приводу контрудару. Я теж скептик. Це не скептик з приводу контрудару. Це скептик з приводу нашої мобілізації і поповнення лав ЗСУ. От... Всі інші умови дотримані. Всі, ну, дивіться, 800... контрудар можливий і потрібний. Євгене, Чехія нам передає 800 тисяч снарядів. Так, знайшли вони кошти на те, щоб знайшли ці 800 тисяч снарядів для того, аби їх нам передати. З якою швидкістю вони будуть опинятися на фронті, це друге питання, я не знаю. Можливо, ви знаєте, але це так чи інакше військова таємниця, про яку не варто говорити в ефірі. Але на місяць для активного ведення бойових дій, це західні аналітики, Інститут вивчення війни пише, українській армії потрібно 200 тисяч снарядів. Тобто 800 тисяч – це не 4 місяці. Це не такий прямо великий запас снарядів. Просто навіть дивіться. Ну, знаєте, 4 місяці – це дуже багато. От, ну, ми приблизно стільки пробули без снарядів, і це було страшно. А як на 4 місяці війни запас снарядів все багато, але ж це тільки перша ініціатива. Це от тільки от зараз підірвався Петр Павел, пошукав по своїх кінцях і знайшов. Це далеко не вичерпний потенціал наших західних союзників. Ну, от, Євгене, тому... не до вас питання, це я розумію, це риторичне питання, чому вони раніше, 4 місяці тому цього не зробили. Хоча могли а, це... Є, така відповідь відома, бо сподівались на Конгрес США. Угу. Ну, от, на Бога, на Конгрес те, сподівайся, а сам... Петр Павел, це вже була така, скажімо, це була саме авральна реакція, коли стало зрозуміло, що проблема трампістів значно серйозніша, ніж будь-хто міг очікувати. Значно, і ми бачимо, що Дональд Трамп реально вже може стати президентом. Але це американська політика. Ми все ж таки дивимося на полі бою. Ви розумієте? А проблема того, от Wall Street Journal видав статтю, що Україна, заголовок, Україна вступає в нову фазу війни з Російською Федерацією, прямо цитую, їй потрібно копати, копати і ще раз копати, згадуючи класика. Виникає питання, і Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет, казав, що проблема те, що не підготовані позиції, добре викопані, облаштовані позиції укріплення біля Авдіївки не були зроблені. Виникає питання, чому раніше не копали? Що заважало раніше? Росіяни побудували лінію Суровікіна. Де наша лінія, я не знаю, ким його можна назвати цю лінію? Ну, почнемо з того, що таке враження, ну, для мене це теж велика загадка, чому ми не копали 10 років. Бо насправді в нас було 8 років війни малої інтенсивності, за яку можна було спокійно, не напрягаючись, окопатися всюди. І тоді ця війна розвивалася абсолютно інакше. Якби, наприклад, на півдні України росіян зустріли нормальні лінії укріплення. От, але ну, було то, що вже було. Більш того, вже навіть під час великої війни, от таке враження, що нам знадобилось таки самим вдаритись об лінію Суровікіна, от нам знадобилось самим от на власному гіркому досвіді переконатися, що виявляється, ця потужна лінія укріплень, в яку ще й засипали 450 тисяч мобіків, ну це дуже, дуже серйозно і дуже важко проривається. І от тільки узагальнивши оцей свій власний гіркий досвід, ми, ну да, до речі, насправді взагалі на війні вчитись у ворога вважається абсолютно нормальним. Це правильно. Якщо в тебе щось не вийшло, а у ворога вийшло, розберись, чому так, і зроби далі сам так. І да, ми на прикладі саме лінії Суровікіна, в принципі, зрозуміли, що окопуватися треба. І от те, що ви зараз показуєте якраз на екрані, це оці нові наші укріплення, ми таких раніше взагалі не будували. От, в принципі, ніде і нікого. От, тобто процес пішов, процес зрушився з місця десь орієнтовно в листопаді-грудні минулого року. Да, дуже запізно, але все ж таки. А далі виникає, оскільки ми вперше всерйоз
цим зайнялись. Далі виникає купа нюансів. Зокрема, один з цих нюансів. От лінія Суровікіна, вона не дарма так називалася. У Суровікіна були всі повноваження повністю відповідати за всю оборону оцього окупаційного контингенту. От він був єдиним командувачем, і він затверджував, і де пройдуть які оборонні укріплення, і хто їх копатиме, і так далі. В Сирського нашого, так само в Залужного, зараз питання не в прізвищі, в нашого командувача таких повноважень і близько нема насправді. В нас виявляється, що за укріплення, які копають в тилу, тобто ті, на які, можливо, не дай Боже, але вони мають бути готові, якщо на них відступати. Так от, за це відповідають взагалі військово-цивільні адміністрації, оці от самі овці обласні. І вони це роблять, ви будете зараз дуже сміятися, через тендери на Прозоро. От, тобто офіцери російського ГРУ можуть зекономити просто безліч трудогодин, а просто взяти... Євгене, от коли ви сказали, що це робиться, будуються військові укріплення через тендери на Прозоро, далі можете не продовжувати. Оце діагноз. Далі можете не продовжувати. Можемо на цьому поставити крапку. Я не знаю, що повинно статися, куди повинні ще прорватися росіяни для того, аби усвідомили, що копати... Все, от на цьому просто. От, Євгене, я ще багато дуже до вас питань, і риторичних, і прямих. Але мене вже продюсери, редактори виганяють з ефіру, тому от я обіцяю, наступного тижня ми з вами знову зустрінемося. Так, до речі, про укріплення, приділіть хвилин 10, там є те, що вам знати. От, Євгене, наступного тижня плануємо з вами ефір у нас тут, і от 10 хвилин обіцяємо, будемо говорити про укріплення. Все, я вам дуже дякую.